Минулого разу я вам розповідав те, що необхідно для матлогіки для цифрової техніки. Сьогодні те, що буде потрібно для теорії інформаційного кодування та криптографії. Алгебраїчні нормальні форми. Ми одразу ж визначимо. Розглянемо систему функцій, що складається з логічного та, ксору та константи обліку. Ми будемо звати її реальним базисом. Я одразу. Будь-яку булеву функцію можна представити формулу над поліноміальним базисом. Тобто формулу, що використовує лише множення, додавання з модулом 2 та константу 1. З минулої лекції ви повинні пам'ятати, що будь-яку булеву функцію можна представити формулою над канонічним базисом. Тобто над базисом, що використовує операції логічного та, логічного або та заперечення. Якщо ми навчимось ці три операції виражати через оці три операції, то ми беремо просто формулу в канонічному базисі, замінюємо всі операції на нові і одержуємо формулу в базисі поліноміальному. Yeah. Ну, добре. Як мені представити операцію логічного множення, логічного та, у цьому базисі? Та ось вона і є. Тобто, якщо є логічно та, воно замінюється на логічно та. Як мені представити заперечення? Один мінус. Мінуса у нас нет. Отже, якщо у вас на вході нуль, ви повинні повернути одиницю. Якщо у вас на вході одиниця, ви повинні повернути нуль. Сор із чим? Стоп. Одиниця. Ну, подивіться на цю функцію. Якщо x дорівнює нулеві, чому дорівнює ця функція? Одиниці. Якщо x дорівнює одиниці, нулю. Тобто ця функція в точності описує заперечення. Найскладніше. Якщо в мене є логічне або, то я одразу напишу вам відповідь, хоча вона випливає з міста. Чим відрізняється логічне або від виключного або? Може, ну, логічне або дозволяє ситуацію, коли обидва аргументи є справедливими. А виключний ні. Тобто, якщо я напишу просто x плюс y, то ці дві функції будуть співпадати в усіх точках, окрім значень 1,1. Ну то й добре. Додамо це одне єдине значення. Тобто тут ситуація, коли у вас або x, або y, або обидва справедливі, ми повертаємо одиничку. Якщо вони обидва несправедливі, то повертаємо нуль. Тут у вас або x справедливий, а все інше некоректно.
Або Y справедливе, а все інше некоректне. Або вони обидва повинні бути справедливими, а все інше некоректне. Можете перевірити за табличками істинності. Це завжди треба робити, коли ви в чомусь сумніваєтеся. Не знаєш, що робити, беруть таблиці істинності. Так, ну і з цього що випливає? Будь-яка булева функція зображується формулою над канонічним базисом. Ну що? Смотрите, якщо у нас x і y – це правда, то і x – правда, і y – типа правда, да? Да. А ви говорите, що якщо то правда, то все, що воно не правда. Ну, ти про що? Про те, що ви тільки що говорите. Я казав, що якщо ось це дорівнює одиниці, да, то ось інші додавки дорівнюють нулю. Тобто ситуації, які вони описують, є неможливі. Ну, у нас, щоб то рівнялося єдиниці, то ж ми обираємо всі єдиниці. Але і сума чому дорівнює? А, ну, деку скобки треба все. Тобто будь-яка булева функція зображується формулою над канонічним базисом. Ну, наприклад, це буде досконала дезюнктивна нормальна форма, так? Ну, беремо її і замінюємо всі операції на ось такі операції. І одержуємо формулу, що використовує лише ці три операції. Це є базис. Так? Тобто цих трьох операцій достатньо, щоб описати вигляд довільно полову функцію. Так. Тому що це канонічний базис. Прокидайся. Серед усіх формул над полінобіальним базисом виділяється певний клас, який має для нас принципове значення. Звичайно, множина, ми виписували значення. А, ну, виписали 1х плюс 2х квадрат і так далі. Це поліном. Якщо у вас змінних декілька, ну, то буде степені х, степені y, степені z, та їх множені між собою. І буде ax, by, це z, ax, y, by, z, і так далі, і так далі, і так далі. Якщо ми розглядаємо нашу улюблену множину 0,1 і певне число з неї, то чому дорівнює а квадрат? Ну, якщо а дорівнює 0, то а квадрат дорівнює 0. А якщо а дорівнює 1, а квадрат дорівнює 1. Тому над бітами немає ніяких степені, вони всі скорочуються. Тому коли ми кажемо про поліноми над бітами, то там не буде степені. Там будуть змінні та їх перемноження між собою. Так ось, поліномом же Галкіна зветься булева функція, що зображається формулою ось такого страшного вигляду. Це буде А0. Або А1х1, А2х2, АНХН, або це буде А12х1х2, А13х1х3,
потім всі інші способи перемножити по дві змінні між собою. Наприкінці буде an-1m, xn-1, xn. Або a1, 2, 3, x1, x2, x3. Множимо все по 3, множимо все по 4, все по 5, все по 6, все по 7. Наприкінці можемо взагалі все між собою. Стоп, а вот А1, 2, это что? Да, А це коефіцієнти, що дорівнюють або нулю, або одиниці. Тобто, фактично, у нас є певна кількість доданків такого виду. І ми деякі з них додаємо і одержуємо поліном Жерома. Не всі. Якщо А дорівнює нулю, цей додаток випаде. Ну і, наприклад, якщо в мене є x1, або x2, x3, або x1, x4, x18, ну це поліном Жерома. А якщо в мене буде 1 плюс x1 плюс x2 на x3 плюс x4 x18, це не буде поліномом Жигалкіна. Чому? Тому що тут є доданок, який не є елементарною кон'юнкцією. Тобто не є просто допадком вхідних змін. Але якщо розкрити дужки, ну, одержимо поліном Жигалкіна. Ні. Скільки там доданків? Може бути. Шість. А ще є доданок. Ви берете певну підмножину вхідних змінних і множите їх між собою. Скільки у вас існує підмножин, стільки у вас буде існувати доданків. Скільки в нас існує доданків? 2 в третій степені. Дилема. У нас існує всього 2 в степені 2 в степені n різних полінових Жигалкіна від n змінних. Щойно ми довели, що їх може існувати не більше, ніж 2 в степені 2 в степені n. Хто це розуміє? О, є сміливі людини. Чому? У нас 2 в степені n доданок. Так? Кожен доданок визначається цим коефіцієнтом, який може дорівнювати або нулю, або одиниці. Тобто доданок або входить у суму, або не входить. Ну, 2 в степені доданків, кожен або входить, або не входить. Скільки всього варіантів? 2 в степені, 2 в степені. Це, звичайно, вибір. Але може так стати, що ви задаєте два різних поліноми, а вони описують однакову булеву функцію. І от треба впевнитися, що такої ситуації не виникає. Перше, у нас 2 в степені доданків. Поліномів буде не більше, ніж така кількість. Тепер покажемо, що два різних поліноми задають дві різні булеві функції.
Перша. Якщо в мене є поліном, в якому є ненульовий коефіцієнт, то це поліном не може бути тотожним нулем. Це не так очевидно. Нічого ж тут. Якщо існує хоча б один коефіцієнт, який не дорівнює нулю, то цей поліном не є тотожним нулем. Краще пишіть те, що я говорю, а не те, що я пишу. Так? Тобто, якщо існує хоча б один коефіцієнт, який не дорівнює нулю, то поліном Жалкіна також не буде дорівнювати нулю. Чому? Ну, беремо доданок, що має найменшу кількість змінних і є не нульовим. Так? Ну, скажімо, отож тут це буде доданок x1. Він не нульовий і найменший задовжена. І я кажу, що пусть оце x1 дорівнює одиниці, а всі інші змінні дорівнюють нулю. Тоді всі інші доданки, вони обов'язково містять якісь інші змінні, окрім x1, і вони будуть дорівнювати нулю. А цей не буде. І маємо ще один доданок дорівнює одиниці, а всі інші дорівнюють нулю. І поліном на цьому ході буде дорівнювати одиниці. Тобто беремо найкоротший доданок. Його змінні встановлюємо у одиницю. Інші змінні встановлюємо у нуль. І на такому вході, тобто це один певний вхід на поліном Жалкіна, на такому вході цей доданок буде дорівнювати одиниці, а всі інші доданки будуть дорівнювати нулю. У нас є два різних полінома, які визначають одну і ту саму булеву функцію. Що буде, якщо їх додасти за модулом 2? Щось там буде. Нуль. Ну, якщо вони визначають однакову булеву функцію, то ви додаєте однакове до однакового. Що відбувається з ксором, коли ви додаєте два однакових числа? Він обнуляється. Так? Але якщо поліноми різні, то тут існує певні доданки, які не співпадають. Тому сума двох поліномів буде не тотожним нулем. Це буде поліном з ненульовими коефіцієнтами. І він повинен тотожно дорівнювати нулю. А це неможливо. Ну ще раз, якщо у вас два різних полінома, якщо берете два полінома і додаєте один до одного, що ви бачите? Теж поліном Жалкіна. Тому що у вас існують доданки лише такого виду, або у вас два доданки анулюють один одного, або це будуть два різних доданки, вони залишаються. Так, обидва. Якщо поліноми різні, то тут обов'язково існує певні доданки, які в одному є, а в іншому їх нема. Тому коли ви додасте два поліноми, то ці доданки, вони залишаться, вони не зникнуть. І сума двох різних полінових є поліномом із ненульовими коефіцієнтами. Але якщо вони реалізують одну булеву функцію, то їх сума буде тотожним нулем. А це неможливо. Не може бути поліном з ненульовими коефіцієнтами, що дорівнює тотожному нулю. Нічого. Тому показуємо, що не може бути, щоб два різні поліноми описували одну булеву функцію.
може палити. Реалізують одну булову функцію. То як сума є тотожним нулем. Тобто на довільному вході вона буде дорівнюватися нулю. Але суми різних полінолів вже Галкіна. Є поліномом вже Галкіна. І з ненульовими коефіцієнтами. І тому вона не може бути тотожним нулем. Тобто, за такого припущення маємо протиріччя. Тому це припущення не справедливе. Тому кожен поліном, кожен з цих 2 в ступені 2 в ступені n полінолів описує свою булову функцію. Так, а не нульові коефіцієнти це одиниці? Так. Ну, так. Я так кажу, тому що якщо ми розглядаємо не одновимірні булові функції, а багатовимірні булові функції, то там також існує поліном вже Галкіна, але там коефіцієнт, що це вже буде вендер. Так. Давали? Отже, кожна булова функція має представлення у вигляді поліному жива. Таке представлення ми називаємо алгебраїчною нормальною формою булової функції. Ну, ми вже давали цей факт насправді. Це може бути ще не очевидно, але вже давали. У вас є множина булових функцій від n змінних. Скільки їх? 2 в ступені. 2 в ступені, 2 в ступені n. У вас є множина поліномів вже Галкіна, тобто формула того вигляду, який щойно видав. Їх скільки? 2 в ступені, 2 в ступені n. Кожен поліном вже Галкіна, очевидно, є булової функцією. Так? Тобто, якщо ми розглядаємо відображення з полінолів вже Галкіна на булові функції, реалізує, то два різних полінома вже Галкіна задають дві різні булові функції, всього полінолів стільки, скільки булові функції. Тому це буде біективним відображенням. Тобто, для кожної булової функції можна побудувати відповідно її поліном вже Галкіна. Тобто це теорема про об'єктивні відображення, але в зворотній бік. Ви казали, що якщо між двома множинами існує об'єктивне відображення, то вони мають однакову кількість елементів. А тут у нас є дві множини з однаковою кількістю елементів, між ними існує ін'єктивне відображення, то воно повинно бути об'єктивним. Бо якщо воно не об'єктивне, то порушується десь властивість ін'єкції. Занотуйте це, будь ласка. Стоп, ну ін'єкції не обов'язково спрацюють всі x і y. Ну тут воно очевидно повністю визначено. Так. Не
треба мене ловити на якихось дрібничках. Ще раз, кожен поліном Жигалкіна є буловою функцією. Кількість полінових Жигалкіна така сама, як і булова функція. І звідси ми бачимо, що кожна булова функція має власний поліном Жигалкіна. Причому вона має його рівно 1. Тому ми кажемо, що це нормальна форма. Ні? Ні. Але від цього твердження нам ані холодно, ані гаряче. Тому що ну має, а як його знайти? Знаємо, як шукати досконало дезінтивну нормальну форму від булової функції. Зараз покажемо, що якщо ми її знайдемо, то ми з нею легко можемо перейти до алгебричної нормальної форми. Перше. Ну, будуємо, власне, без цього ні. Вона нам потрібна в явному випадку. Далі. Всі дезюнці, які там є, одразу замінюємо на ксори. Всі заперечення, які там є, замінюємо на х плюс 1. І далі розкриваємо подушки, зводимо кутів. Чому це працює? Ну, чому це працює, вам повинно бути зрозуміло. Ми у самій першій теоремі показали, що заперечення – це один тест. Тому просто поміняли одну операцію на іншу. Чому ось це працює? Це вже дуже цікаво. А ми змінюємо от в другому логічне або нам цих ксор, як так написали, просто замінюємо. Зараз побачиш. Зараз буде приклад, і ви зрозумієте як. Так, Лена. Якщо x і v – це n-бітні вектори, і вектора u та v різні, то кон'юнкція ось такого виду це завжди буде 0. А відповідно дез'юнкція ось такого виду це буде просто все. Це проста лема. Доведіть її самостійно. Ну, всі пам'ятають, що це таке? Зараз не приклад спочатку.
моя улюблена функція мажоризації. Всі пам'ятають, яке вона має? Так. Додайне. Не x1, x2, x3, або x1, не x2, x3, або x1, x2, не x3, або x1, x2, x3. Перевіряємо. Ну, добре. Беремо і працюємо за алгоритмом. Значить, всі оці дизюнці замінюємо на ксори, а всі заперечення замінюємо на 1+. Маємо 1 плюс x1, x2, x3, плюс x1, 1 плюс x2, x3, плюс x1, x2, 1 плюс x3, плюс x1, x2, x3. На? Ну, осталось розкрити дужки і звести подібне. Розкриваємо. Значить, маємо x2, x3, плюс x1, x2, x3. Це ось тут. Далі, тут. x1, x3, плюс x1, x2, x3. Добре? Тут. x1, x2, плюс x1, x2, x3. І нарешті останній додаток, тут дужок нема. Якось його сюди треба. Треба звести подібне. Ну ось я бачу, що в мене ось це і ось це однаково. Що буде, якщо їх додати? Нуль. Воно обнулиться. І ось тут я бачу, що в мене ось це і ось це однакове. Знов таки додаємо, воно скорочується одне з одним. І тому в мене залишається лише x2, x3, x1, x3, x1, x2. Тобто це є алгебраїчно нормальна форма для функції мажоризації. Я наголошую, що чомусь ця громістка форма поліному Жигалкіна викликає у людей відсторонення, відторгнення, неприйняття. Але насправді, алгебраїчні нормальні форми, вони виглядають ось так. Змінні іксори, все. Іноді одиничка. Плюс один, наприклад. Ось. Ня? Значить, ня. Добре. Тепер. Нам потрібні ще певні позначення. Всі елементарні конвенції, які містять усі n-зміни, мають ось такий вигляд.
Є ще елементарні конюкції, які містять не всі змінні, ну вони такого вигляду не будуть. Ось. Тепер ведемо нову операцію. Значить, це буде А, якщо B дорівнює одиничці, і одиничка, якщо B дорівнює 0. Ну і відповідно, x в степені u в дужках, це буде x1 в степені u1, x2 в степені u2, xn в степені un. Значить, оце x у дужковій степені, це будуть всі елементарні кон'юнкції від довільної кількості змінних, які не містять заперечень. Ну, для прикладу, якщо у нас трипідний вектор, так, три зміни, x1, x2, x3, то чому дорівнює x в степені 101? Ну, 101, вектор 1, 0, 1. Перша змінна є як змінна, друга змінна повинна бути запереченням, третя змінна повинна бути як змінна. Не? А чому дорівнює х в степені 1, 0, 1 у дужках? Х1, х3. Так. Першу змінну беремо, другу не беремо, третю беремо. Якщо х просто в степені 0, 0, 0, всі заперечення. Так. Не х1, не х2, не х3. А х у дужках? Х1 не заперечує х2. Не беремо х1, не беремо х2, не беремо х3, що в мене залишається? Одиничка. Тобто лише на векторі 1, 1, 1 оці степені співпадають. Що та буде дорівнювати добутку всіх змін. Да? Ось. Так ось, така форма запису дозволяє мені компактно записувати алгебрично нормальні форми. Це буде велетенський ксор. По всім змінам, ну, по всім векторам з n бит, певні коефіцієнти, які ми будемо індексувати векторами, а не числками. На x у степені u у дужках. Ну, це простіше. Так ось, це не тільки простіше, це ще дозволяє викручувати дуже веселі речі. Зокрема, шукати всі коефіцієнти А, ну, якось швидше, аніж розкладати дужки у дизюнктивній нормальній формі. Але для цього нам потрібно бути ще одне твердження і дві теореми. Пам'ятаєте, що таке розклад Шанона? Так. У нас була функція f, у нас було дві її підфункції f0 та f1, і воно там через дизюнкції та заперечення виносило зміну x1. Так ось. Довільно булова функція від n змінних має представлення ось такого виду. Це буде змінна x1. Тут буде функція f1 від x2, xn,
XOR функція F0 від X2 XN. А потім буде просто функція F0 від X2 XN. Шановне класичне. Я за вашого дозволу буду випускати змінні x2 xn, вони там є. Так? Тобто це буде x1 на f1 або не x1 на f0. Пам'ятаєте? Але ж я можу логічне або замінити на xor. Ми це сьогодні в першій теоремі зробили. Тобто це буде що? Це буде перший аргумент x1, f1. XOR – другий аргумент, не x1, f2. XOR – добуток цих аргументів. Це буде x1, не x1, f1, f0. Ня? Але ж цей добуток дорівнює нулю. А як ми замінюємо дезіонсу на XOR? Перше плюс друге плюс добуток. Так. Ось. Так ось це дорівнює нулю. І, до речі, лемма про вектори, вона так само робиться. І тому я маю просто, що це буде x1, f1 і на x1, f0. Тепер заперечення я також можу замінити. Це буде 1 плюс наша зміна. Буде x1, f1, XOR, 1 плюс x1 на f0. Ну і тепер, якщо розкрити дужки, то тут буде x1 на f0 і x1 на f1. x1 виносимо. А ще буде 1 на f0, яке не виносимо. Ну і що ми звідси можемо сказати? Дивіться. Ось тут будуть всі доданки алгебраїчної нормальної форми, які містять змінну x1. Тобто, якщо буде розклад Шеннона повторювати для всіх підфункцій, то в мене будуть тут лише формули, що містять змінні, так XOR. І наприкінці, можливо, коли буде функція відмінює змінну, я буду одержувати константу 1 або константу 0. Ось. Так ось, ось тут будуть всі доданки, які містять змінну x1. А ось тут будуть всі доданки, які не містять змінну x1. І звідси видно, що на ось ці доданки, на коефіцієнти при цих доданках, впливає лише верхня частина таблиці істинності. Функція f0 – це верхня частина таблиці істинності. Так? А на ось ці коефіцієнти, у доданках, які обов'язково містять x1, буде впливати сума верхньої та нижньої частини. Так? Що тут за революційні настрої? Більш того, якщо ви тут далі розкладете по змінник x2, то ви одержите, що тут буде всі доданки, які містять і змінну x1, і змінну x2, будуть залежати від суми нижньої половини, верхньої половини, а потім ще в верхній половині ще треба підсумувати. Розбити на чвертини і їх додати одна до одної. І звідси маємо дивовижний результат. Теорема Мебіуса. Це те саме Мебіус, який Лемт вигадав.
Але він не тільки ланти вигадував, він взагалі видатний математик. Що вигадав? Ланту Мендельса. Добре, я тобі потім розповім, і твій світ зміниться. Так ось. Для того, щоб знайти коефіцієнт А з індексом У, де У – це n-бітний вектор, нам треба просто підсумувати значення функції f на всіх таких входах, над якими вектор U домінує. А ви що думали, я просто так вам вводив всі ці індуковані порядки? І більш того, це перетворення є, в науці це називається інволютивне. Якщо поміняти місцями аргументи, воно все буде коректно. Тобто функція f від x – це буде сума всіх коефіцієнтів nf по всіх доданках, які домінуються доданком x в степені q. Я її зараз, мабуть, доводити не буду. Ну, ще раз, доведення, воно буде. Якщо у вас вектор починається з нуля, то цей доданок лежить десь отут. Він не містить взагалі жодного значення функції з x1 дорівнює 1. Якщо вектор u містить одиницю першою, то це буде доданок з x1, і його значення визначається сумою. Тобто вектором з x1 дорівнює 1 і вектором з x1 дорівнює 0. Ну, це домінація. Якщо 0, то 0. Якщо 1, то і 1, і 0. Ні? Ні. Ну всі пам'ятають, що таке домінування? Так. От. Домінування на бітових векторах, воно взагалі дуже просте. Якщо вектор, ну, вектор U домінує над вектором X, і в векторі U стоїть 0, то в X обов'язково також стоїть 0. Бо більше там нічого стояти не може. Якщо в векторі U стоїть 1, то в X може стояти і 1, і 0. Ось. Так, ну ще треба завершити цикл, але в мене закінчується крейда, тому, мабуть, перерва, а потім повернемося. Добре.